Тут отут переломано, і тут всі пальці переломані. Нанесли мені два потужних удари, почали по голові, почали добивати ногами і далі почали знову ж бити арматурою. Але я розумію, що треба вижити, не бути калікою внаслідок цих пошкоджень. Я почав себе лівою рукою закривати голову. Да, вот так хорошо. Народ и он, и прочие, не убирали.